Репортажі та коментарі поряд зі зброєю військових стали знаряддям війни. Інформаційний фронт так само важливий, як і передова. Тому відповідальність на медійників лягає неабияка. Стикнулися з такою ситуацією, що медійники світу почали приходити і робити запити на акредитацію висвітлення подій, які відбуваються з Україною сьогодні. Навіть ми ще, як державні службовці, трошки не усвідомили, який це відповідальний момент. З одного боку, хотілося світу показати, що дивіться, була надія, що можна зупинити, якось покажавши світу, що відбувається, що йде повномасштабне вторгнення з боку сусідів. Це з одного боку хотілося таке, з іншого боку було боязнь щось десь не нашкодити, поза як десь цивільна журналістика, вона трошки відрізняється від військової. Акредитація журналістів і технічних працівників засобів масової інформації добровільна, передбачає дотримання вимог законодавства України, професійної етики та моральних засад суспільства. У результаті отримують ось такі індивідуальні прес-карти до закінчення бойових дій. 25 лютого, ми вже розробили прес-карту, алгоритм акредитації іноземних журналістів. Ми з перших днів запустили чат-бот, і це, в принципі, практично всі журналісти іноземні відмічали це як якийсь гібрид того, що зазвичай, де ведуться військові дії, немає комунікативних таких речей, інтернету, якісь. В нас допоки з переривами, але воно трошки працювалося, ми пропонували через чат-бот в зручному режимі, прямуючи, наприклад, від кордону до ОВА, щоб можна було акредитуватись. Аби довести до відома акредитованим представникам ЗМІ, яку інформацію не можна розголошувати, та особливості роботи під час воєнного стану, розробили такі пам'ятки на різних мовах. Ми перші в Україні запустили акредитацію журналістів з обласних державних адміністрацій. Перші в Україні запустили акредитацію онлайн через чат-бот. Ми розуміли, що під видом журналістів, під прикриттям засобів масової інформації в регіоні можуть діяти так звані агенти впливу або просто агенти, котрі працюють на ворожу сторону. Тому максимальна кількість документальних підтверджень, що це саме журналіст, їхні дані загружаються у відповідний реєстр, і ми перевіряємо. Перевіряємо не тільки ми, а й ті відповідні служби, котрі мають можливість цю особу перевірити. Наразі 313 акредитованих представників мас-медіа у Закарпатті, з них 162 – іноземні ЗМІ, які виявили бажання показати світу російську збройну агресію проти України. Географія цих засобів масової інформації – це майже весь світ. Це і Азія, це і Південна Америка, Північна Америка, Австралія, африканські країни, звичайно, європейські країни. Це топові видання – Washington Post, New York Times, це світові агенції. Здається, тільки Аль-Джазіри в нас поки що не було, а так взагалі всі агенції були. І топові, звичайно, українські видання. Максимальна відкритість такий курс взяло Закарпаття, каже Роман Молдавчук. Адже область в тилу виконує надважливу місію. Слугує гуманітарним хабом. Через територію регіону рухались величезні потоки людей у пошуках прихистку тут чи за кордоном. Чим більш прозора ця ситуація була, чим більше ми показували, як воно відбувалося, тим більше нам вдавалося переломити оті меседжі, котрі Російська Федерація використовувала у світі, в тому числі в Європі, котра нам найбільше допомагала, про те, що наче тут є проблеми з ставленням до людей, ставленням до біженців, використання гуманітарної допомоги. Тому керівництво відразу була поставлена задача про те, щоб ми максимально залучали до цього засобу масової інформації, показували цей процес, не в ущерб, звичайно, безпековим факторам. Відповідальність та емоційне забарвлення – такі основні риси відрізняють воєнну журналістику від цивільної, вважає Роман Молдавчук. Порадив дбати про інформаційну гігієну і працювати разом на перемогу.